Доброго дня! В ефірі Суспільного телебачення «Поділля-Центр». Випуск новин. Студії ведуча Світлана Поробок. Сьогодні о 13:45 суддя Подільського районного суду міста Києва має обрати запобіжний захід екс-начальнику управління Служби безпеки України Хмельницької області Віктору Крайтеру. У вчорашньому засіданні, яке розпочалося о 15-й годині, за рішенням суду була оголошена перерва. Про це повідомила адвокат Євгенія Закревська. За її словами, Віктора Крайтера підозрюють у розстрілі Хмельницького Євромайдану. Нагадаю, 19 лютого 2014 року біля будівлі управління СБУ в області зібралися активісти. Двоє людей тоді загинули. Саме Віктор Крайтер взяв на себе відповідальність за стрілянину під стінами СБУ. Він очолював відомство у 2013-2014 роках. У Полонному модернізовують очисні споруди. Заступник голови об'єднаної територіальної громади з будівельних питань Віктор Яськов повідомив, очисні споруди в Полонному збудовані в 1968 році та досі працюють за застарілою технологією. За словами голови ОТГ Франца Стримського, ця технологія не дозволяє належно очищати стічні та каналізаційні води. Очисні споруди Полонного осучаснюють, будують аеротенки. Це спеціальні очисні споруди для ретельнішої фільтрації стічних та каналізаційних вод. Гроші громада отримала з державного бюджету за програмою «Питна вода України». Частину виділили з бюджету ОТГ, каже заступник голови об'єднаної територіальної громади з будівельних питань Віктор Ясков. Загальна кошторисна вартість будівництва – 12 мільйонів 690 тисяч із програми, державної програми «Питна вода». Всі кошти виділені з державного бюджету і 10% співфінансування з місцевого бюджету. 1 269 000. Майстер підприємства-підрядника Шепетівки Олександр Ємець каже, 70% грошей освоїли. Загальна будівельна частина вже майже на виході, що залишилось приблизно біля тижня часу, там 7-10 днів, і тоді підходить час до монтажної частини. У нас є люди, субпідрядники, які займалися таким, і вони будуть монтувати обладнання, і вони є виробниками його. Тут має бути оце кусочок бетонної плити перекриття, і на ній має бути приміщення, цех повітродувок називається. Проект розробили в серпні цього року, а в вересні розпочали будівництво, каже заступник голови об'єднаної територіальної громади з будівельних питань Віктор Яськов. По проекту мало бути будівництво, протяжність будівництва 7 місяців, а по факту ми маємо зробити це за 4 місяці. Зараз у Полонному добудовують ланки, яких бракувало старим очисним спорудам. Це два аеротенки ємністю 1000 кубічних метрів. До нового року підрядники обіцяють завершити всі роботи. Майстер підприємства-підрядника Олександр Ємець каже, виконати завдання встигнуть. Да, це реальні плани. Осучаснювати очисні споруди в Полонному, каже голова ОТГ Франц Кримський, планували давно та не було грошей. Дуже багато було скарг сьогодні від громадськості, що йдуть нечистоти прямо в річку Хомору, де сьогодні не можуть дітки купатися, риба розводитися. Голова ОТГ каже, річка Хомора забруднювалася через застарілу технологію очистки каналізаційних та стічних вод. Це очисні споруди міста Полонного, збудовані за технологією 1947 року. У двох чанах ємністю у 1000 кубічних метрів знаходяться щебінь та пластмасові елементи. Завдяки цьому утворюються бактерії, які і очищають стічні води. Це була фільтрація, це стара технологія, яка вже себе віджила. Вона сьогодні вже є неефективна. Нова технологія, каже Франц Кримський, дозволить ретельніше очищати каналізаційні і стічні води. Сьогодні оця технологія, яка є, це буде збудовано дві сучасні аеротенки, там буде жити жива бактерія, яка буде повністю очищати ці стоки. І вони будуть, вода вже буде чиста, повністю йти в річку Хомору. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини «Поділля-Центр». Тролейбуси, які рухатимуться без контактної мережі, придбає хмельницьке комунальне підприємство «Електротранс». Про це повідомив директор підприємства Віктор Паламарчук. За його словами, купувати транспорт будуть у лізинговий кредит, розрахований на 5 років із правом дострокового погашення. Після першої оплати протягом 3 місяців місто буде забезпечене транспортом. Було прийнято рішення виконавчим комітетом і в подальшому 14 числа сесії Хмельницької міської ради щодо закупівлі 10 тролейбусів
і 10 великогабаритних автобусів. Із 10 тролейбусів, це 5 тролейбусів, які будуть на автономному ходу, так звані батареї, які будуть давати можливість рухатися без контактної мережі до 20 кілометрів. 5 тролейбусів – це у базовому варіанті, ну і 10 автобусів, які десь приблизно будуть такі, як і тролейбуси, тільки що там будуть стояти дизельні двигуни. До обласного етапу конкурсу «Вчитель року» готується переможець першого міського етапу. Нею стала вчителька початкових класів Хмельницької спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 8 Ірина Бігус. За її словами, конкурс відбудеться 20 січня. Конкуренцію її складуть 12 учасників з різних районів Хмельниччини. Готуємо багато матеріалу. Теоретичні матеріали з питань інклюзії, теоретичний матеріал, який стосується також нововведення нової української школи, тому що зараз ми застосовуємо дуже багато нових методик, які пропонуються, застосовуємо не тільки з першокласниками, але і з третьокласниками, з другокласниками, і скрізь, де ми працюємо. Тому підготовки багато. Різдвяна феєрія 2018 із такою назвою у Хмельницькій дитячій школі образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва відкриється виставка робіт учасників міського конкурсу української народної іграшки та різдвяно-новорічної атрибутики. Про це повідомив директор дитячої Хмельницької музичної школи номер 3 Володимир Богуцький. За його словами, на виставці представлені 302 роботи, кращі з них відзначать нагородами. Відкриється експозиція сьогодні о 16-й годині. На цій виставці будуть представлені роботи учнів мистецьких шкіл нашого міста в номінаціях «Різдвяна іграшка», «Мережена витинанка» та «Колективна робота». Вік учасників цієї виставки – від 6 до 16 років. Учні використовували різноманітні техніки і прийоми для виготовлення цих робіт. Головний кубок Самсона під час традиційного щорічного відкритого кубку Хмельницької області з рукопашного бою залишився за хмельницькими бійцями. Про це повідомив тренер з рукопашного бою Гарій Осідлевич. За його словами, 2 срібних кубка Самсона дісталися старокостянтинівським самсонівцям, а от бронзові кубки Самсона поїхали до інших областей – у Луцьк та Житомир. Кубок Хмельницької області отримала перше місце з легкого контакту та з дозованого контакту спортивно-підготовча поліцейська школа «Самсон Права», яка знаходиться в місті Хмельницькому. На другому місці це була філія школи «Самсон Права» з міста Старокостянтинова. І третє місце з легкого контакту з міста Житомира отримала команда «Характерник», а з міста Луцьк отримала третє місце з дозованого контакту команда «Інсайт». Нагадаю, у Старокостянтинові відбувся традиційний щорічний відкритий Кубок Хмельницької області з рукопашного бою «Кубок Самсона 2018». У змаганнях взяли участь 266 спортсменоверсій, з яких у поєдинках легкого контакту змагалися 117, а у поєдинках з дозованим контактом – 149 спортсменів з Хмельницької, Волинської та Житомирської областей. Змагання відбулися серед спортсменів усіх вікових груп. Волейболістки Дережнянської дитячо-юнацької спортивної школи 2006 року народження та молодші гравці закінчили другий тур чемпіонату України з волейболу. Змагання відбувалися в Білій церкві, де зустрічалися 23 дівочі команди груп А і Б, повідомляє тренер з волейболу Дережнянської дитячо-юнацької спортивної школи Юзефа Слівінська. За її словами, дережнянська команда здобула 5 перемог у 5 зустрічах над суперницями з Миколаєва, Полтави, Ірпіня, Білої церкви та Бахмута Донецької області. Тож, після другого туру, як і після першого, волейболістки дережні лідирують у чемпіонаті України. Наступний випуск новин вийде о 17:00, а цей випуск завершений. До побачення.